Італійський письменник Джанні Джованні Франческо Родарі, відомий автор творів для маленьких читачів, лауреат премії імені Андерсена, що вважається найвищою відзнакою в галузі дитячої літератури. Письменник народився 23 жовтня 1920 року в містечку Оменя. Батько його був пекарем і помер, коли Джанні виповнилось 9 років. Матері довелося утримувати трьох синів самотужки. Працюючи служницею в Багатому домі, жінка мусила терпіти принизливі докори, тим часом як платня була доволі скромною. Джованні з дитинства виявляв інтерес до художньої літератури, музики і філософії, але через круту його освіта обмежилася трьома роками навчання в семінарії. У 17 років він став учителем. Незабаром розпочалася Друга світова війна. Через слабке здоров'я Родарі було звільнено від військової служби, але він долучився до руху опору. Працюючи з молодшими школярами, письменник вигадував для них завдання і вправи, спрямовані на розвиток фантазії. Так, Родарі викликав до дошки учня і просив його написати будь-яке слово. Тим часом на зворотному боці дошки другий учень теж писав своє слово. Наприклад, один написав шафа, а другий пес. Обидва слова показували класу, і всі складали з них слово сполучення: пес у шафі, шафа пса, пес на шафі тощо. Потім на основі цих образів діти вигадували всілякі історії, захопившись веселою грою, вони навіть не помічали, що навчаються. Часто учитель Фантазер пропонував школярам відповісти на несподівані запитання як от, що було б, якби до вас постукав крокодил і спитав, чи не можете ви йому позичити трохи розмарину? що сталося б, якби ваш ліфт провалився в глиб земної кулі або злетів на місяць? І знову у відповідь лунали сміх і чотирнацькі історії. Чимало з тих творчих знахідок згодом увійшли до казок письменника. На схилі літ Родарі написав книжку Граматика фантазії Вступ до мистецтва вигадування історій. Ця книжка, що підсумовує 30-річний творчий досвід письменника, призначена для дорослих, які прагнуть розвивати дитячу фантазію. У передмові автор висловив украй важливу для нього думку. Фантазія і наука не суперники, не вороги, а спільники руки і ноги одного тіла, дочки і матері одного інтелекту, мій ідеал, цілісна особистість. Я вважаю, що нашій добі на нашій планеті необхідні такі цілісні люди. Власне, вірою в силу людської фантазії позначена вся творчість цього чудового письменника. Після війни Родарі працював журналістом і багато подорожував Італією. Відвідуючи заводи і фабрики, спілкуючись із робітниками та селянами, він бачив справжнє життя країни, приховане заглянцевими листівками з видами її легендарних пам'яток. А відтак дійсність, сповнена суспільних негараздів і несправедливості, увійшла в казки і вірші письменника, втілившись у їхніх сюжетах.